Будинок Лібмана у центрі Одеси вже можна побачити після капітального ремонту фасаду, але поки що крізь будівельні рештування. На початку лютого з будівлі на розі вулиць Преображенської Садової зняли тенти, що закривали його під час ремонту. Фасад будинку пофарбований у кілька відтінків жовтого та бежевого кольорів. У вікнах встановлені нові склопакети зі світловідбивним затемненим склом, що імітують старі дерев'яні віконні рами. Відновлено ліпний декор та частину фігур на даху будинку, проте скульптури на даху вздовж фасаду, що виходить на Соборну площу, виглядають ще, м'яко кажучи, сирими. Роботи з капітального ремонту будинку Лібмана розпочалися ще у вересні 2019 року після пожежі, коли реставрація сусіднього будинку Русова проходила фінальну фазу. Обома будинками займалася компанія «Укрспецпроект», але восени 2020 року реставрація припинилася. Тодішню зиму затяжними дощами та снігопадами будинок Лібмана зустрів у напіврозібраному стані. У грудні 2020-го мерія звинуватила підрядника у повільних темпах робіт, адже той мав перед зимовим сезоном законсервувати об'єкт, щоб звести до мінімуму можливі негативні наслідки від потрапляння води та снігу. Самі реставратори тоді ж заявляли, що під час робіт виявили деформації фундаменту, а продовження робіт загальмувалося через відсутність погоджень та додаткове фінансування. Новим підрядником із повторного тендеру у 2021 році обрали компанію «Таурус». У серпні 2021 року мер Одеси заявляв, що ремонт будинку Лібмана буде завершено до початку 2022 року. Втім, не судилося. Зазначу, що будинок збудований у 1887-1888 роках за проектом архітектора Меснера для відомого підприємця Бернгарда Ернестовича Лібмана. Раніше тут стояла міська гауптвахта. Лібман замовив будинок, обладнаний за найновішими на той час технічними нововведеннями. Тут були водогін, каналізація, ліфт та електричне освітлення. На першому поверсі розташовувалася знаменита кав'ярня Лібмана. На інших поверхах квартири здавалися в оренду дуже заможним городянам. За радянських часів будинок Лібмана став типовою комуналкою, а вже в пострадянський період занепав. Внутрішній стан був такий, що після 2010 року в будинку на другому, третьому та п'ятому поверхах у багатьох місцях просто знесено внутрішні стіни між квартирами та кімнатами. Більшість будівлі порожніє вже понад 10 років.